Вітаємо, друзі. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Чітких термінів вступу України до НАТО очікує від саміту Альянсу міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, на зустрічі Північно-Атлантичного блоку мають бути або визначені терміни прийняття України до НАТО, або визначено певну подію, після якої наша країна стане членом Альянсу. Саміт НАТО має відбутися 11-12 липня у столиці Литви Вільнюсі. Польща, країни Балтії, Чехія виступають за вступ України. Підтримує прискорення цієї процедури Велика Британія. А от у Німеччині говорять лише про обговорення на саміті нарощування боєздатності України. Також нещодавно президент Сполучених Штатів Джо Байден виступив проти спрощення процедури вступу України до Альянсу, хоча раніше такої можливості однозначно не відкидав. Говорити про те, про перспективи того, що можемо почути на Вільнюському саміті, та про наші просунення та проблеми на шляху до членства у Північно-Атлантичному альянсі, будемо сьогодні говорити і розбиратися із Валентином Гладких, політологом, який завітав до нас у студію. Вітаю. Мої вітання. І на прямому зв'язку також з нами Микола Давидюк, політолог, теж раді бачити. Вітаємо. Доброго дня, вітаю. Панове, отже, не так багато часу залишається до саміту, і знову ж таки достеменно так і не зрозуміло, що врешті почує там Україна. От пан Олексій Резніков хоче конкретних дат чи кроків до членства. Хтось говорить про те, що, мовляв, нам хоча б отримати якісь гарантії безпеки, поки наша країна рухається на шляху до того, щоб посісти місце за столом із іншими членами Північно-Атлантичного альянсу. Пане Валентин, найреалістичніше ший варіант, який вам здається? Ну, найреалістичніший варіант, що нам будуть запропоновані якісь попередні безпекові гарантії. Раз. По-друге, буде запропонований все-таки термін. Ну, по-друге, буде артикульовано про те, що Україна буде членом НАТО. Не може бути. Війни, ні, дивіться, не може бути. Не двері не зачинені, або там двері відчинені, а саме конкретному формулюванні. Україна набуде членства в НАТО. Це другий пункт. Третій пункт – це, швидше за все, буде оприлюднена якась процедура, ну, набуття цього членства і встановлені, як би це назвати так, терміни, впродовж яких ми маємо цю процедуру пройти. Інших альтернатив просто нема. Тобто, бо, як каже з цього приводу Зеленський, абсолютно справедливо, відмова буде незрозумілою ані в Україні, ані серед громадян держав, які є членами вже НАТО. Тому я думаю, що на сьогоднішній день просто весь естеблішмент цієї організації просто шукає, як би це все сформулювати в такий спосіб, щоб з одного боку дійсно не переступити якісь суто процедурні моменти. Ну, бо це не пригожин, розумієте, це не Росія, коли йду, не йду, за Путіна, проти Путіна. Розумієте, це цивілізований світ, де люди поважають певні правила, де люди поважають певні процедури. І от як в межах цих процедур все-таки дати чіткий меседж, зокрема тому ж самому Путіну Російської Федерації, що і в цьому стратегічному напрямку Росія зазнала краху, ну, що Україна стане частиною Північно-Атлантичного альянсу. І є ще один нюанс. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію риторику і дискусію про скорочену процедуру чи не скорочену процедуру. Що мається на увазі? Розумієте, це, знову ж таки, якісь фігури мовлення. А Румунія і Болгарія за якою процедурою вступали свого часу в НАТО? Ну, хто не пам'ятає, можете подивитися, освіжити якось спогади. Тому я схильний думати, що все-таки буде позитивний результат цього саміту. І ключовий момент, знову ж таки, на чому постійно наполягає, на що звертає увагу українська влада. І що стає зрозумілим вже і представникам західного світу. Це те, що вирішити безпекові питання без України і без членства України в НАТО просто неможливо. Задайте цю статтю Расмуссена і Єрмака в «Ле Монд», де він дуже дуже популярно пояснюють, чому для глобальної безпеки або щонайменше регіональної європейської безпеки членство України в НАТО є, ну, необхідним і неминучим.
Пане Миколо, а у вас які очікування від того, що буде в Вільнюсі, все менше-менше залишається часу до цього заходу? Справді, країни-члени НАТО от зараз займаються тим, що вони намагаються сформулювати оце от рекомендацію, чи це буде якась там резолюція, чи це буде якась інша форма для України, де і своїм, і чужим ніби як догодити, так? Що це може бути? Що це за може бути таке от чітке формулювання, якщо воно справді буде? Чи це знову буде про двері, які залишаються відкритими і там продовжує шугати оцей простір протяг альянсу? Дивіться, я думаю, що зараз ще все рівно ситуація в прогресі, вона ще рухається. Зустріч в Копенгагені. Тобто де Салліван зустрічався з такими демократичними країнами, типу Бразилії, Індії, але які і Південної Африки, але які ще точно не зайняли проукраїнську позицію. Ну от і їх там переконує, тому що все ж таки прийом України в НАТО це не тільки питання членів НАТО, а взагалі глобального певного консенсусу. Ну от і знову ж таки займання позиції цих країн чітко на стороні України, а не там, типу, підторговувати з Росією, погоджуватись на якісь на російські ультиматуми, чи там не заарештовувати Путіна, коли він переїжджає на твою територію. Ну от я думаю, що зараз Штати теж допомагають шукати це рішення. І от якраз таки ця напівтаємна зустріч, от вона й була дуже важливою. От друге, я думаю, що в цілому кошику ось цих переговорів вступу в НАТО там три речі: контрнаступ, перемога і власне оформлення перемоги, типу яким чином це буде щось підписано, не підписано, якісь це ви про умови, правильно? Це ті три умови. Так. Ще раз контрнаступ. Контрнаступ. Результати контрнаступу, перемога і оформлення цієї перемоги власне, в якійсь договорі, чи буде щось підписано, чи не буде щось підписано. От. І третє, дивіться, це умова від Байдена, вона дуже так технологічно і технічно по-вашингтонськи, я б сказав, була прокомунікована. Це два тижні тому спочатку в CNN з'являється, в Політику з'являється стаття, що джерела наближені до Байдена кажуть, що Байден готовий переконувати інші країни, члени Альянсу, які не поки що не на 100% за вступ України, щоб Україну прийняти по прискореній процедурі без ПДЧ. Без ПДЧ, так. Так, але це було типу Політико, джерела наближені до Байдена, що він займається ось цим планом. Потім виходить Байден і каже, дивіться, поки буде корупція, ніякого швидкого вступу. Це називається відправити два листи. От який вам більше подобається, на той ви і зробите відповідь. Так робили в Карибську кризу, коли була недосконала комунікація, там офіс Кеннеді і офіс Хрущова. От, от присилали, щоб є лист піднімає ескалацію, а є лист понижує ескалацію. От на який ви відпишете, це ви показуєте, що який план ви б хотіли. От так само тут. От яку з заяв Байдена ми приймаємо. Ми кажемо, ту кращу, де типу швидкий вступ. Супер, але там нема корупції. То давайте бороти корупцію і продемонструємо до саміту дійсно якісь такі кроки, де ми можемо показати, що яйця по 17 – це не наш стиль. Що кража там якихось речей – це теж не наш стиль. Що судді по 3 мільйона хабарники – це не наш стиль. Ну, тому що вони теж бояться, що прийдемо в НАТО, а ми вкрадемо там центральний офіс. Воно комусь треба? Ну, ні, зрозуміло. І ось вони нам дали дві карти. І зараз дуже багато від нас залежить в тому числі. Дуже круто, що Україна, наше військово-політичне керівництво, піднімає ставки. От вони до такого не звикли, але це круто. От ми їх зараз самі піднімаємо ставки. Ми кажемо, або да, або ні. Кажіть, ну визначайтеся, чого ви тягнете? Нам час коштує гроші. Це раз. Друге і найголовніше – це життя наших людей. Третє – це окупація саме наших територій. Ну, дивіться, місяць окупації – це каховка. От якщо відмотаємо назад, то цей окупація коштував каховку. Затоплені міста і села, купа вбитих людей. Типу, ну, це ваш час, поки ви думаєте. От, і ми кажемо, що дивіться, ось це геополітична стратегія взяти Україну і посилити. І сьогодні Столтенберг дуже гарну фразу сказав, що вступ України в НАТО – це вже інтерес самого НАТО. І він правий тут, насправді. Це десь те, що на цей мангал, на шампур цей натягувалось, і Кісінджер про це схоже говорив. І це в кожного там трошки своя інтерпретація, в кожного трошки своє бачення. Але в цілому це правильно. От, якщо нам дадуть резолюцію, про яку ви говорили, да, там просто якийсь папірець, скажуть, ми вас прикрили папірцем. Ми скажемо, добре, друзі, але й ми ваші спини від російських ракет і гармат теж папірцем прикриємо. Ви ж хочете, щоб ми броньою їх закривали чіткими твердими військовими рішеннями і захистом, в тому числі, ваших територій.
Ну, от якщо ви хочете, щоб з нашої сторони так було, так і ви захищаєте нас, і давайте чіткий вступ. І тут дійсно, що це може бути сказати, завершилась війна, ви вступаєте. Або там подаєте заявку, ви вступаєте. Тобто все формулювання повинно бути просте. Будь-яке складне формулювання буде означати кидок. Ну, от ось ми цього не повинні допустити. Думаю, що якраз таки оце супер історичний шанс для України. Я б не переоцінював, що це вступ сам буде, але це повинна бути відповідь з дедлайном вступу. Чітка, от чітка, проста. Вступ буде більш за все в Вашингтоні. Ось це буде момент вступу, типу, через рік. Вибори Байдена, буде нестися вся кампанія. Типу, Путін виграє свої вибори в березні перед цим. Тобто там буде все нормально. А ось зараз треба чітко підготувати. Оце остання репетиція вступу України в НАТО. Зараз або ніколи. Все, типу, тут вже треба визначатися. І їм треба визначатися. Бо дивіться, давайте змоделюємо іншу сторону. От вони Україні кажуть якусь незрозумілу відповідь, типу да, типу ні. От як в Бухаресті. Так тоді уявіть, як НАТО слабко буде виглядати. НАТО буде виглядати слабше, ніж Пригожин. Тобто замахнулись на таке велике, а потім типу дали задню, погнали в Білорусію. Ось так буде виглядати НАТО. І плюс давайте ще теж геополітична ситуація, як зараз НАТО бачить Росію. 25 тисяч злих озброєних чоловіків, які їдуть чітко на Москву, налякали Путіна і всі еліти, що вони чартерами розлетілись. Путін летів так швидко, що навіть зник з радарів. Кабаєву залишив в Москві, а сам втік. Медведєв потім доганяв його, теж зникав з радарів. Розумієте, це 25 тисяч людей. Тобто ми розуміємо, що Москва не така страшна, як її малювали. Ну от і тут якраз таки вступ в Україну, це ну насправді посилення для самого НАТО. Бо ПДЧ, якщо зараз розібрати його на пункти, так Україна війною це ПДЧ здала. Розумієте, є речі, коли ти на практиці здаєш теорію. І не треба нам зараз присилати якісь документи. Так, да, корупція, ми погоджуємось, але її треба побороти, і ми це зробимо. У нас немає іншого шансу. Абсолютно погоджуємося, абсолютно погоджуємося. Пане, давайте буквально трошки, пане Валентине, коротка репліка щодо того, так ми бачимо, які процеси зараз вже почали відбуватися. У Сполучених Штатах назвали це лише першим актом того, що може бути далі. Радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк теж сказав, що друга дія теж буде. Наскільки Північно-Атлантичному альянсу важливо мати реально цей надійний щит захисту поруч із таким непередбаченим сусідом? І не просто гарно озброєний, а й, скажімо так, заручитися безпосередньо гарантіями того, що Україна стане якраз на захист і не паде під натиском якраз оцього скаженого режиму, який нині панує в Росії. Та той режим, я думаю, впаде раніше. Але справа не лише в тому. Суб'єктом схвалення цього рішення є НАТО. І відповідальність за це рішення буде лежати на НАТО. Всі ці розмови про там щось, що нібито є якась частина, за яку нібито відповідає Україна, є лицемірством і брехнею. Тобто всі ці відсилки, як що а ви там щось зробіть, а ви там ще щось зробіть, це таке, знаєте, другорядні речі. Ви схваліть відповідне рішення. Не треба розказувати, що ми до цього причетні. А деяка ця от риторика навколо цього, вона є небезпечною. Тому що потім її можуть підхопити тут всередині країни і розказувати про те, що це нібито українська влада винна в тому, що щось там не сталося. Повторюся ще раз. Це рішення залежить не від української влади. І відповідальність за це рішення буде лежати не на українській владі, а на тих, хто його буде схвалювати. А це будуть країни, держави, члени НАТО. Крапка. І тут підходимо до наступного питання. А до яких процесів всередині НАТО може призвести те чи інше рішення? Ми бачимо, що достатньо велика група держав, які є членами НАТО, причому не останніх держав, да, ну, якщо так вже їх ранжирувати за військово-політичною потугою, виступають, категорично виступають за те, щоб Україна якнайшвидше стала членом НАТО. Є група держав, які більш скептично або більш стримано на це дивляться. Проти на сьогоднішній день не виступає нібито ніхто. Я не знаю, не чув там з Угорщини якихось заяв поки що, да, бо там, але проти, щоб відверто сказати проти, ніхто. Ну, я принаймні не чув, може, я десь щось не дочув. То як будуть після того взаємини між цими державами? Деякі держави-члени НАТО прекрасно усвідомлюють, що Україна дійсно для них сьогодні є, мабуть, найбільш дієвим гарантом їхньої безпеки. І деякі держави, які подалі трохи знаходяться, вони, звичайно, менш переймаються, і вони просто більш військово-політичному плані потужні. То
Чи буде це сприяти зростанню довіри між, грубо кажучи, країнами Балтії, центральноєвропейськими державами, тією ж самою Польщею і, наприклад, Німеччиною? Ну, розуміємо. Як вони між собою потім будуть далі погодитися? А де гарантії, що потім так само буде дотримана 4-та стаття, 5-та стаття? Ну, якщо ви можете сьогодні знехтувати нашими інтересами на такому елементарному рівні, який за великим рахунком не ставить під загрозу безпосередньо вашу національну безпеку, то що ж ви будете, як ви себе будете поводити, якщо насправді на кону буде ваша національна безпека? Чи ви насправді нас захистите? Чи просто також скажете, що ну да, обіцяли скликати консультації, ну скликали консультації? Тому з політичної точки зору, ну а я політолог, з політичної точки зору, це рішення, воно є необхідне. І будь-яка альтернатива, вона буде згубною в першу чергу для самого блоку. Не для України. Тобто Україна і сьогодні не є членом НАТО, це не заважає нам отримувати допомогу в форматі «Рамштайн», отримати фінансово-технічну допомогу і ефективно протидіяти російській агресії. Але є політичні моменти. І Зеленський правильно говорить, що коли буде чіткий сигнал і чітке розуміння, що Україна є частиною НАТО, це також буде вибивати частину риторики пропагандистської з росіян і також буде демотивувати. Ну, за що воюємо, що хочемо досягнути. А що стосується розмов про злочинність, корупцію. Знаєте, у мене один друг колись працював в прокуратурі. І от приїжджає комісія з центру і говорить, як у вас тут боротьба з наркотрафіком. Ну, йому показують, от було стільки-то там проваджень, от стільки судових вироків. Він каже, а що так мало? Ну, на наступний рік приїжджають, перевіряють, ну, ці, зрозуміло, вже більше показують. Кажуть, о, так у вас негативна динаміка. У вас минулого року було лише 10 вироків, а цього року вже там 40. Ну, ви, мабуть, погано займатися профілактикою. Ну, тобто, зрозуміло, і так, не так, і так, не так. То ви мене вибачте. Коли ми говоримо, наприклад, ситуацію з цим Князєвим, то це прояв корупції чи прояв боротьби з корупцією? Ну, просте питання. Коли Служба безпеки України днями затримує, наприклад, злочинне угрупування на Львівщині, яке там рекетом займалося, то це прояв організованої злочинності чи прояв боротьби з організованою злочинністю? Ну, коли затримують цього суддю, грубо кажучи, да, і триває розгляд справи, то це свідчення зміцнення правової системи чи свідчення того, що в ній є якісь негаразди. Тому ви мене, звичайно, вибачте, але ця монета має два боки. І в залежності від того, на що ви хочете подивитися, те ви там і бачите. А я наразі бачу, що інституційна спроможність зростає. Чи можна за кілька тижнів або там за кілька місяців змінити те, що формувалося роками? Ну, тобто, чи можна це все швидко вичистити? Ну, я схильний думати, що ну, це достатньо непросте завдання, але я особисто бачу, що це завдання вирішується і вирішується достатньо ефективно. Ну, принаймні, в тій частині, які це стосується Збройних сил України. Ну, ми ж розуміємо, що Збройні сили України суттєво модернізувалися. Це успішно вирішується на прикладі Служби безпеки України. Ну, ми ж бачимо, що вирішується ця задача з приводу самоочищення. Це достатньо успішно вирішується навіть на цих судових органах. Це успішно ДБР. Це успішно НАБУ, да? Коли затримали, знову ж таки, деяких ділків з Тернопільської області. Патріотичних ділків, до речі. І знаєте, що я помітив? Ще дуже цікаву інформацію. Що зазвичай ті, хто найгучніше волають про корупцію, потім найгучніше волають про політичне переслідування. Коли за корупцію ловлять їх або їхніх поплічників. Тобто у нас в Україні, на превелике жаль, це одне і те саме. Да, корупція – це те, що трапляється за звичайствами політичними опонентами. Тому якщо ви хочете боротися з корупцією, то треба бути готовим до того, що фігурантами в цій боротьбі будуть політичні фігури. Бо саме вони, за великим рахунком, є суб'єктами цих корупційних оборудок. Тому от як висновок. Це ми трошки відхилилися, але трішечки, повторюся. Ні, я просто повторюся ще раз. Але це одне іншого не виключає складової. Да, це просто, знаєте, так, грубо кажучи, ну, як коли маленьким був, мені бабуся каже, Валяк, а ти будеш борщ? Я говорю, а борщ з м'ясом чи без? Вона казала, з м'ясом. Я кажу, о, я хотів без м'яса. Коли вона казала, що борщ без м'яса, я казав, о, я хотів з м'ясом, я все одно не буду. Тому, слухайте, ви або шукаєте причини, які використовувати для того, щоб аргументувати свою позицію,
або ви вирішуєте реальні проблеми і спонукаєте свого контрагента до того, щоб він також рухався в певному напрямку. Членство України в НАТО, членство України в ЄС – це своєрідна також і передумова для внутрішньополітичних трансформацій. Якщо Україна завтра стане розвиненою, цивілізованою, правовою, соціальною державою, здатною самостійно вирішувати всі свої економічні, всі свої політичні, всі свої безпекові виклики, так то нащо нам потрібні? Долучаємо до нашої розмови нині Максима Джигуна, політолога. Пане Максиме, вітаємо. Вітаю вас. Про умови, які висуває Північно-Атлантичний альянс для вступу України до НАТО, обговорили вже. Думаю, будемо переходити до наступної підтеми. Це, звісно, ті самі гарантії безпеки, які пропонуються нашими партнерами, різні варіанти на нашому шляху до членства. Які нині існують найвірогідніші сценарії щодо надання Україні якраз цієї підтримки для того, щоб наша держава могла заручитися саме безпековими якимось гарантіями, знову ж таки, хоча б на той термін, поки, от ми говорили, там, мовляв, за рік у Вашингтоні, ймовірно, там може прозвучати рішення щодо вступу України. Які найвірогідніші варіанти бачите ви, які зможуть нам допомогти? Ну, справа в тому, що у світі є не так багато подібних варіантів і моделей гарантії безпеки. Зокрема, є ось та, про яку багато говорять, південнокорейська модель або тайванська ще, і ось ізраїльська. І справа в тому, що вже протягом тривалого періоду часу все ж таки політичні еліти Заходу та й українські представники політикуму кажуть про те, що ізраїльська модель для України найбільш реалістична, і в кулуарах, скажімо, міжнародних інституцій про це чимало говорять. І хоч, знаєте, ми постійно говоримо, що ізраїльська модель, вона така трошечки оманлива, тому що у випадку з Ізраїлем вона стосувалася, скажімо, двосторонніх, по-перше, відносин Сполучених Штатів із Ізраїлем, по-друге, вона передбачала у випадку Ізраїлю не такі глобальні вкладення фінансові в безпеку, оборону, як це, наприклад, потребує Україна. Тому що якщо ми проглянемо за рік війни, скільки витратили країни-члени НАТО на допомогу Україні, це сума понад 100 мільярдів доларів. А у випадку з Ізраїлем це там близько 40 мільярдів, розтягнутих на 10 років. Третє – це те, що у нас війна, в принципі, абсолютно інша, аніж в Ізраїль. Ізраїль бореться із терористичними організаціями, а не з найбільшою країною світу, і з одним із величезних просто запасів, як кадрових, скажімо, людських, так і військових. Тому ось це викликає певний подив і, знаєте, занепокоєння, але з іншого боку, розуміючи, що в нас зовсім інша війна, в нас зовсім інший підхід, то, вочевидь, вона буде глибоко модифікована і видозмінена. Я думаю, що, скоріше за все, це буде погодження двостороннє із кількома різними державами. Ми багато чули і про Сполучені Штати, і про Британію. Кажуть, що Франція готова долучитися, можливо, ще якісь держави, в тому числі Польща, з якими ми могли б підписати подібні домовленості і обговорювати якісь довгострокові плани підтримки України. Тут дійсно, правильно ви зазначили, найважливіше – це те, аби гарантії безпеки не стали цим замінником, не стали альтернативою вступу України до НАТО, про який також чимало говорять. Знаєте, в цьому контексті цікаве створення на рівні НАТО, цієї ради Україна-НАТО, про яке анонсував Єнс Столтенберг, і яке ніби дає нам більше можливостей і пропонує якийсь вихід на новий етап відносин між Україною і Північно-Атлантичним альянсом, але з іншого боку точно не є замінником вступу. Тому ось тут позиція України жорстка доволі, вона дипломатична, але при цьому жорстка, і вона вказує на те, що Україна хоче розуміти, за яких умов, з якими необхідними кроками до виконання, і що найважливіше, коли ми можемо стати частиною Північно-Атлантичного альянсу. А от гарантії, вони дійсно потрібні, вони дуже важливі у змістовному наповненні. Тобто, якими вони будуть. Тому що, з одного боку, продовження там фінансування і постачання боєприпасів чи видів озброєння в такому темпі, як є зараз, воно нас навряд чи влаштовує. Тому що кожен день зволікання наших західних колег із наданням Україні потрібних видів озброєння, це передбачає смерті українських захисників, які своїми тілами боронять не лише Україну, але й самих європейців і представників інших держав. Тому ось ці гарантії безпеки,
безпеки мали би бути дуже чіткими і беззаперечними. Тобто, коли є підписанти, які на них погоджуються, то після цього зволікань політичних, якихось демагогічних обговорень не має бути. Має бути чітка допомога і чітка підтримка. І от багато говорять про те, що могло би бути ось такими гарантіями безпеки. А ми вже насправді десь на межі розуміння. Україна вже давно розуміє, мається на увазі західні держави. Звичайно, це авіація, яку нам потрібно вже на вчора було, але тим не менше розмови зараз ведуться. Сьогодні, до речі, чергова держава заявила про навчання українських пілотів. І от надання Україні необхідного кількості ось цього озброєння авіаційного, нещодавно казав також представників повітряних сил ІГНАТ, що 200 літаків – це базова наша потреба. От якщо б за результатами Вільнюсського саміту було прийнято рішення про надання Україні такої кількості літаків з одного боку, а з іншого боку, ми чули про заяву президента щодо необхідності 50 систем ППО «Петріот» для того, аби перекрити небо Україні. От якби ще це рішення було, можливо, не у вигляді там 50, але хоча б 30, оце було б дуже серйозним проявом всіх гарантій безпеки. І що найважливіше, ми не можемо в цьому контексті казати чи просити або одне, або інше. Нам потрібен комплекс усієї допомоги, в тому числі авіації протиповітряної оборони. Тому що після того, як в українські, скажімо, аеродроми зайдуть західні літаки, їх потрібно захищати, захищати злітні смуги. Для цього потрібне сучасне озброєння у вигляді систем протиповітряної оборони. Звичайно, потрібні фінанси для того, аби відбудовувати ту критичну інфраструктуру, яка потрібна принаймні для зльоту і посадки тієї авіації. І фінанси також потрібні на діяльність взагалі українського війська, так і українського державного апарату. Тому, звичайно, що розмов багато ведеться, знаєте, багато західних аналітиків кажуть про те, що Україна, мовляв, просить занадто багато. Але я в цьому вбачаю такий чіткий дипломатичний крок з боку української держави, військово-політичного керівництва, просити більше, аби отримати, бодай, те, що зараз найбільш необхідно. Тому я вважаю, що ця вся риторика, вона насправді правильна. І будемо очікувати, що у Вільнюсі ми почуємо відповіді на такі важливі для себе запитання. Абсолютно. Пане Микола, згадали ізраїльський сценарій як один з варіантів гарантій безпеки. Якщо не помиляюся, ви виступали певним, ну так, з критикою підходили до нього. Казали про те, що Україна цей ізраїльський сценарій насправді вже переросла. Отже, розтлумачте, будь ласка, яким насправді може бути найкраща альтернатива, якщо не ізраїльський сценарій, то який? Це, я думаю, що сценарій 2, або вступ в НАТО, повноправний, повний вступ. Так як Фінляндія це зробила. Тобто Фінляндію взяли в НАТО і сказали, поки ви вступаєте, п'ята стаття вам гарантує безпеку, якщо навіть хтось нападе, а це хтось, ми розуміємо, що це Росія, то ми всі разом за вас заступимося і вам допоможемо. Ну, Фінляндія ж так вступала. Чому нам придумувати велосипед якимись ізраїльськими гарантіями чи будь-якими іншими копіями? Давайте нам гарантії, як Західній Німеччині. Заводи Volkswagen, заводи BMW, вступ є, вступ НАТО. Ну, супер гарантія, ми такі хочемо. Фінляндія так само дали, Польщу так само відбудовували і інвестували. Чому нам придумати якісь третєсортні сценарії і впарювати їх? Ну, типу, для нас це взагалі не цікаво. Ну, от, це перша річ. Друга, типу, якщо, наприклад, нам, не дай Боже, НАТО каже, ми не можемо вас прийняти, але готові допомогти демонтувати Росію і путінський режим. Що є, насправді, по Клаузевіцу, да, точка гравітації. Що є точкою загрози? Путінська агресивна політика. Вони кажуть, ну не можемо взяти технічно, ну є 32 стільці, да, типу, для Швеції є, вам нема. Ну окей, типу, ми кажемо, навіть якщо ми прийдемо зі своїм, нас не беруть. Але вони кажуть, ми готові демонтувати ось цей режим як загрозу. І, наприклад, демонтаж їхнього режиму чи розвал Росії – це теж елемент. Ми в суботу це побачили, що це можливо. Реально більш ніж можливо демонтаж путінської системи, яка виявилася дійсно насправді дуже слабкою, крихкою, ну, от, при тому, що Путін тікав настільки швидко. І це говорить про те, що він можливий, цей демонтаж. І сьогодні вийшла і британська розвідка з аналогічною заявою, от, і що треба готуватися до можливого миттєвого розпаду Росії. Бо, розумієте, нам казали, що можливий чорний лебідь. Ну, Пригожин виявився не лебідем, швидше таким півнем чорним, от, і лисим. А можливий по-справжньому, як Насіма Талєба, чорний лебідь, який може призвести дійсно до розвалу Росії. Тоді питання дійсно, чи нам треба тоді НАТО, не треба, ми вже будемо вирішувати окремо. Але зараз на цьому етапі єдиною великою гарантією для нас буде вступ
в НАТО. І тут треба дотиснути, знаєте, є поняття таке в політиці, в політології, як політичний момент. Ось це і є той політичний момент. В українській політичній комунікації звучить в відомій фразі «не можна зупинити та ідею, час якої настав», от десь приблизно вона зараз лягає на НАТО. Це прислів'я, і дійсно воно відповідає дійсності. Тому треба зараз не розмінюватись на інші сценарії, кинути всі сили, щоб реалізувати головну ідею, до якої йде країна. Бо дивіться, і геополітично на нашій стороні, і внутрішньо на нашій стороні, плюс це найбільш затребувана річ. Ну і знову ж таки, у нас ніколи не було такої соціології, щоб під 90% підтримали вступ в НАТО. Тому чому цим не скористатися? У нас там 10-20 років тому ніколи не було таких соціологій. Тобто внутрішньо ми налаштовані і НАТО на нашій стороні. Тому зараз найкраща ситуація, треба дотискати. Я бачу, що всі налаштовані і наші друзі в гарній формі налаштовані за нас, і ми налаштовані, вороги в поганій формі. Тому все рівно треба йти і добивати. Пане Валентине, ну от війна в Україні поставила питання дуже гостро щодо реформ у правилах, за якими діють, зокрема, Північно-Атлантичний альянс, щодо цього правила одностайності. Розуміємо, що от дійсно ми сьогодні вже акцентували на тому увагу, що є країни, які нам переконувати не доведеться, а є на тих, на яких доведеться сконцентруватися. Як на вашу думку, чи побачимо ми в майбутньому, в такому недалекому, що ймовірно для вирішення таких питань доведеться таки реформувати такі інституції і, наприклад, вирішувати питання просто там правом більшості, аніж одностайністю? Можливо. Але треба розуміти, що це не тільки... Нам би це допомогло наскільки? Ну, допомогло б. Але повторюся, що це не лише ми маємо когось переконувати. Це ті держави, які вже є членами цього клубу, повинні переконувати своїх партнерів в цьому блоці. В тому, що для них принципово важливим є членство України в НАТО. Себто не тільки ми, є люди, ну люди, держави, які усвідомлюють важливість для себе. Найкращі гарантії – це спільність інтересів. Все, всі інші гарантії – це просто прекрасна риторика. Це один момент. Другий момент – для тих, хто розказує, що ну це ж нічого не вартує. Я коли це чую, ми ж ну, людям пояснюємо, щоб людям було зрозуміло. А чого ви не підете це і не розпишетеся? Ну це ж немає ніякого значення. Якщо немає ніякого значення, підіть і розпишіться. Але якщо ви чомусь знайдете, то це, мабуть, значення таке має, попри всю вашу лицемірну риторику. Тому те саме стосується і тут, да, коли нам починають щось розказувати, що щось має значення, не має значення. Це має значення. Якщо б це не мало значення, то ця війна би не розпочалася. Бо ми розуміємо, що однією з причин ну, для цієї війни, зокрема, було і побоювання Російської Федерації, що набувши членство в НАТО, Україна, по суті, остаточно вийде за межі їхнього впливу. А вони хотіли, вони принципово не готові змиритися з існуванням незалежної української держави. Вони хотіли б, щоб її або взагалі не було, або щоб вона рухалася в річищі їхніх національних інтересів. Тому, коли ми беремо просто, чого хотіла досягнути Росія цією війною, і беремо просто перелік да, цих питань, потім ми дивимося, чого хотіли досягнути ми. Так от, коли ми будемо підводити кінцевий баланс, що досягли ті чи інші да, в результаті цього конфлікту збройного війни, то буде видно, все, що ставила Росія, не повинно бути досягнутим. Україна має стати членом НАТО, в Україні не повинно бути ніякої другої мови, в Україні не повинно бути ніяких там федералізацій чи ще якоїсь там маячні, яку тут пропагували, і багато чого іншого. Тобто все те, мілітаризацію, максимально маємо бути мілітаризованими. І є ще один важливий нюанс. А як ви думаєте, що ефективніше? Гарантії чи наявність зброї? Наявність зброї, це логічно. Так виникає тоді наступне питання. Це в Європі і в НАТО розуміють? Ну, що може дійсно краще не 40 патріотів, а гарантії безпеки? Ну, бо життя мінливе. If you get what I mean. І це для них. І є ще один нюанс, те, що я почав говорити, я не хотів би, щоб видатися надмірно категоричним. Люди плутають ціль і засоби. Треба розуміти, що НАТО – це не тільки ціль, це, зокрема, і засіб.
Тобто НАТО – це не той трофей, який ми повинні здобути, перемігши Росію. НАТО в цьому контексті – це, зокрема, і один з інструментів, за допомогою якого ми можемо досягнути перемогу в цій війні. Не завдяки їхній безпосередній участі, я не про це кажу, я кажу про якраз цей символічний крок. І далі НАТО, Європейський Союз, як я казав вище, ми сприймаємо як інструмент для внутрішньополітичних також трансформацій. Для нас це повинно стати також драйвером, що ми почнемо змінювати безпекову сферу, економічну сферу, правову сферу. Можливо, після того ми почнемо ще більш ефективно боротися з корупцією. Ви вважаєте, що у нас складна ситуація з корупцією? Допоможіть нам подолати цю корупцію. Ви ж у себе подолали в Болгарії корупцію. В Румунії ви подолали корупцію. В Німеччині у вас корупції нема. От скандали є час від часу, а корупції нема. Тому будьте послідовними. Хочете допомогти нам боротися з корупцією? Кажете, що у вас більше досвіду. Будь ласка, РАГС, ось дорога, під ручку, пішли розписалися. Ми готові вам, готові прийняти вашу допомогу, зокрема, не тільки зброєю, не тільки фінансовими, а ще і боротьбою корупції. Тим більше, що ми розуміємо, що вступ до Європейського Союзу – це певною мірою посилення наддержавних інституцій. І це прискорить, власне кажучи, ці внутрішньополітичні трансформації. Ну і на додачу, що от я хотів сказати, ми говоримо про достатньо високий рівень консенсусу, те, що Микола казав. Ну, що слушний момент. На сьогоднішній день, треба розуміти, в Україні не лишилося жодної політичної сили, яка б виступала проти НАТО. Тобто ті люди, які системно, починаючи з 2004-2005 року, пам'ятаєте, був такий блок «Не так». Був-був. Да, тобто які були проти НАТО, на сьогоднішній день, коли слухаю того ж самого Бойка, таке враження, що він завжди був прихильником євроатлантичної інтеграції. Чому? Тому що ситуація сприяє перегляду поглядів, ревізії поглядів. Петро Олексійович Порошенко, до речі, також колись проти НАТО був. Є його славетна промова у Верховній Раді України, де він просто обурений агресивною політикою НАТО на Балканах тоді, да, коли ці деякі члени НАТО проводили там операцію. Тому всі переглядають свою поглядь. І на сьогоднішній день є дійсно найкращий момент, коли і внутрішньополітичний консенсус є в Україні, і безпекова ситуація тисне на членів НАТО. Для того, щоб це рішення схвалити і закрити його. Розумієте? Просто іноді треба змиритися. От змиріться з неминучим, як казав Сократ, випиваючи цю чашу з цикуту. Так вам не цикуту пропонують. Ну, вам реально пропонують еліксир, корисний для вашого здоров'я. Для тих, хто готовий пити цей еліксир, чи споживати цей борщ з м'ясом він чи без м'яса, і піти таки до вінця... Головне, боярішникам не зловживайте. Так, саме так. І піти таки до вінця – це наші друзі з Великої Британії. Велика Британія підтримує спрощений процес набуття членства України у НАТО. Про це заявив міністр закордонних справ країни Джеймс Клеверлі. Його цитує The Guardian. Він наголосив, Україна розвивається, розвивається неймовірно швидко. Київ втілює реформи, необхідні для інтеграції в НАТО під час бойових. Позиція Сполученого Королівства буде такою, щоб цілком підтримати відхід від плану дій щодо членства і визнати, що пропозиція вступити до НАТО як Швеції, так і Фінляндії не вимагала цього. Українці продемонстрували свою прихильність реформувати армію відповідно до вимог членства в НАТО власними діями на полі бою. Я думаю, що всі союзники Альянсу це визнають. У будь-якому разі, що позиція Сполученого Королівства полягає у тому, щоб вони готові піти на те, щоб підтримати прискорене членство України у Альянсі. От, зокрема, нагадаємо, Джо Байден, президент Сполучених Штатів, от зараз офіційно, публічно таку процедуру не підтримує. Катерина. Попри це, Велика Британія є нашим найближчим партнером. І бачите, як оперативно реагує на те, що насправді... ПДЧ Україна давно виконала, вона своєю війною, своїм спротивом героїчним, вона довела, що все ж таки можна і без ПДЧ, бо українці давно його так само переросли. І, пане Максиме, отакі от заяви від Великобританії, які йдуть в розріз із заявою Сполучених Штатів. Вони яку роль можуть відігравати? Чи вони збалансують погляди країн НАТО щодо того, потрібно ПДЧ Україні чи не потрібно? І взагалі щодо того, який має Україна, зрештою, отримати статус
у Вільнюсі 11-12 числа? Ну, перша теза – це те, що Сполучене Королівство з початку цієї війни, та ще й задовго до початку повномасштабного вторгнення, мається на увазі з 2014 року, допомагали Україні, були лідерами цієї підтримки. Давайте згадаємо, принаймні, з лютого 2024 року, хто були першими, хто дав політичну заяву про надання Україні танків. Коли німці заламували руки і казали, що леопарди німецькі не мають бути на території Росії, тому що це якась їхня там історична травма, і цього допустити не можна, британці вже сказали, що челенджери готові відправляти. Та ж сама історія була і з далекобійною зброєю. В той час, коли Сполучені Штати продовжували дискусії там в кулуарах Конгресу, спілкувалися з приводу того, чи це не перетне якісь чергові червоні лінії Російської Федерації, то Британія надала на Соршедов, і вони вже ефективно відпрацьовують по рашистських позиціях на території окупованій Україні. Тому Британія – це держава, яка насправді відходить від статусу такого регіонального лідера, хоче продемонструвати лідерство своє в глобальному прояві. І, до речі, цікавий момент, от тоді, коли президент Зеленський їздив до країн Північної Європи, я дізнався інформацію про те, що раніше взагалі там за статутом ООН і багато інших організацій відносили Британію до країн Північної Європи якось такий якийсь спільний колектив. Але Британія відмовилася взагалі від цього статусу і сказала, ми не частина там якоїсь частини Європи, та ми самостійний гравець, який має свої там амбіції і плани, які їх досягають. Тому в цьому контексті, звичайно, британцям вдячність і подяка за те, що вони подібну ініціюють процедуру. Інший момент, що за статутом того ж НАТО немає для вступу України до Північно-Атлантичного альянсу там спрощеної процедури, звичайної процедури і ускладненої процедури. Це виключно політичне рішення. Так, там з 99-го року, після такого серйозного розширення НАТО, було прийнято рішень про проходження усіма державами-кандидатами цього плану дій щодо членства. Але той же приклад Фінляндії свідчить нам про те, що і можна і без цього обійтися. Тобто це все залежить від бажання чи небажання тих чи інакших політичних діячів. Україна, в свою чергу, виконала у військовому плані, я б сказав, навіть перевиконала свій план щодо вступу в НАТО. Навряд чи ми назвемо будь-яку із країн Північно-Атлантичного альянсу, які мають подібний досвід бойових дій, подібний досвід у звільненні своїх територій від загарбників. Україна його має. Та? Тому тут залишається питання виключно в цьому політичному сенсі. І знаєте, попри те, що там Європейський Союз зазвичай заявляє, от ми виключно економічна інституція, ми виключно про бізнес-проекти, там про спільну валюту, про економічні прояви. НАТО говорить, що ми виключно оборонний союз, який спрямований на те, аби захистити країни-партнери від загрози. То попри ці заяви, це все глибоко політизовані інституції. І отут роль політичного лідера грає набагато важливіше значення, аніж якісь там формально прописані структури, інструкції і подібні речі. От якщо Макрон протягом місяців, року війни цієї був проти вступу України до НАТО, то йому жодні там тенки, жодні аналітичні записки чи позиція там уряду не мали жодного значення. А коли з'явилося, вочевидь, політичне рішення його особисте, то він став раптово прихильником вступу України до НАТО, ну, принаймні, за заявами західної преси. Тож подібні речі стосуються і інших лідерів, і Байдена, і представників інших європейських, скажімо, держав. Тому тут все залежатиме від того, наскільки працюватиме українська дипломатія і наскільки успішною буде ситуація України на фронті. Тому що всі хочуть стати, скажімо, співучасником перемоги, співучасником різних позитивних проявів і динаміки на полі бою. Тому мені видається, що це одна з частин, яка могла би допомогти пришвидшити, скажімо, позицію держав, які досі вагаються в прийнятті України до НАТО. Тому що в клубі переможців хочуть бути усі. Дякуємо вам надзвичайно. Максим Джигун, політолог, ділився з нами своїми думками щодо того, що чекати Україні від Вільнюського саміту, який відбудеться 11-12 липня. Дякуємо. Ну, давайте ще спробуємо підбити підсумки нашої бесіди. Сьогодні прозвучало багато тез. Хотілося б, щоб
Незадовго до початку Вільнюського саміту наші глядачі знову ж таки в повній мірі зрозуміли і, можливо, надто не обнадіювалися тим, що може там почути Україна. Отже, найголовніше, без чого цей саміт, якщо і відбудеться, то це буде абсолютним нерозумінням ситуації в Україні. На вашу думку, пане Миколо, що може відбутися для того, щоб ми зрозуміли, наприклад, що це там повний провал з боку наших партнерів? Я б не налаштовував себе зараз на негативне моделювання. Рухається все достатньо непогано, рухається в правильному напрямку. Я бачу, що вони зацікавлені в нас, ми зацікавлені в них. Ворог виглядає після ось цих суботніх подій слабким. Ну, тому треба добивати. Ми в Вільнюсі допустили помилку, ну, не ми з вами, а Янукович, який представляв тоді нашу державу, надзвичайно велику. Цю помилку ми виправляємо 10 років. В 13-му році в Вільнюсі ми підписували євроінтеграцію, яку Янукович завернув. І далі почалася, Україна повернула не туди. Ось в той момент ми повернули не на свій шлях розвитку. І ось зараз ми вертаємось, зараз дуже тяжко, через кров, через дуже важкі історичні рішення, ми вертаємося на свій європейський, євроатлантичний шлях розвитку. Тому я бачу, що тут другий раз ми вже точно помилку там не зробимо, будемо дотискати. І я думаю, що Україна ось ці півтора роки робить неможливе. От у нас просто такий великий, велетенський марафон неможливих рішень. Протистояння з Росією, переозброєння армії, зміни там всередині країни, так як країна допомагає кожному солдату, як ми волонтеримо, як ми донатимо, як ми воюємо. Все це говорить про такий, ну, просто запал і завзяття, коли країна робить те, що від нього, від неї ніхто не очікував і ніхто не очікує. І ми якраз таки пішли ось цією лінією, ну, по великому рахунку, постійних фокусів, на які ніхто, ну, навіть не сподівався. І тому я думаю, що якраз таки Вільнюс теж буде таким приємним фокусом, коли ми зробимо те, що нам казали, що Україна сіра зона, що тут ніколи не візьмуть в НАТО, там, значить, сфери безпеки. Зараз сірі зони почали з'являтися на території Росії. От подивіться Білгород. Друге питання, чи там, наприклад, той же самий Ростов за добу, да? Ну, угу. Чи, наприклад, питання, а зараз треба сірі зони між Росією і Європою, і Заходом, да? Чи сірі зони між Заходом і Китаєм? І тоді сірою зоною стає вже не Україна, а Росія. Зрозуміло. Ну, і коли Україна приєднується. Тому ми рухаємося правильно, трошки дотиснути, все на нашій стороні, дотискаємо і потім будемо святкувати. І велику перемогу, і вступна. Обов'язково. Дякуємо. Політолог Микола Давидюк долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам дуже. Пане Валентине, хвилинка буквально залишається. Розуміємо, що виграє дійсно і альянс від вступу України. Це безумовно. Тоді одне питання. Чого тоді зволікаємо, якщо всі все розуміють? Ну, тому що, наприклад, була така неприємна історія між Туреччиною і Грецією. Тому що насправді всередині альянсу також є свої внутрішні суперечності. Тому що, ну, і виникнення альянсу, він же також на сьогоднішній день є певним елементом узгодження цих різноманітних суперечностей. Що, власне кажучи, повертає до вашого питання про зміну процедури схвалення рішень. Ну, а зволікають, крім цього, ще все-таки, ну, рахують, аналізують ризики і потенційні здобутки. І от те, що колеги говорили про дефрагментацію Росії, і там, що от путінський режим слабкий, а якщо б встановився режим Пригожина, він був би класним, він був би більш привабливим. Ну, він не міг встановитися, да? Тобто це предмет іншої дискусії. Але це просто ілюстрація того, що насправді ті процеси, які відбуваються і будуть відбуватися в подальшому. Пригожин – це не чорний лебідь і навіть не чорний півень, просто півень. Тому що чорний лебідь – це невідоме. А те, що в Росії таке мало статися, це було достатньо відомим і прогнозованим. І на сьогоднішній день багато хто рахує вже і думає не про майбутнє України, а про майбутнє постросійського простору і про ті, які виклики безпекові, зокрема, можуть в зв'язку з цим виникнути. Тому є їм насправді над чим подумати, але повторюся, це питання в першу чергу про майбутнє НАТО. Тобто воно буде для них доленосним. Якщо вони його не схвалять так, як передбачається, ну, то це потягне за собою, можливо, і певні відцентрові тенденції в межах НАТО. Це треба усвідомлювати. Я про це говорив, да, про те, що є різні погляди. Ну, будуть створюватися якісь паралельні структури безпеки. Якщо вони хочуть перетворити НАТО на ООН, ну, я їх вітаюся. Дякуємо, пане Валентине. Ви, як завжди, вмієте... Обнадійливо завершити.
В тому числі. Дякуємо. Валентин Гладких, політолог, долучався до нашого ефіру, завітав сьогодні до нас у студію. Ми дякуємо. Продовжуємо. Сьогодні вже опосередковано кілька разів торкалися безпосередньо теми воєнного перевороту, який намагався скоїти, або на публіку намагався скоїти воєнний злочинець Пригожин. Будемо про це говорити далі з Іваном Ступаком, військовим експертом Українського інституту майбутнього, консультантом Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Зокрема, пане Іване, вітаємо. Вітаємо. Вітаю. Зокрема, вітаю. В контексті участі Білорусі у цьому процесі. І, звісно, в принципі, після того, як речник Путіна Пісков заявив про те, що до Білорусі може поїхати, зокрема, воєнний злочинець Пригожин, багато питань постало, і одним з них було те, чи немає тепер загрози з півночі ще більшої для України, чи не залучать тих самих вагнерівців для того, щоб атакувати, наприклад, Україну і піти на Київ. От у наших прикордонних військах кажуть, що кордон надійно захищений, і таких, навіть якщо спроба така і буде, хоча вони не бачать для цього передумов, то нічого в них не вийде. Хотілося б для початку заспокоїти наших глядачів. Пане Іване, наскільки переміщення ймовірне вагнерівців на території Білорусі, чи може воно бути небезпекою для України? Ого, так сказано громко, да, гучно, вагнерівці. Ми ж не знаємо, поїдуть взагалі вони туди, чи доїхали вони, в якому складі, кому дозволили виїхати з території РФ, хто захотів поїхати за Пригожиним. Ви ж не забувайте, що там будуть внутрішні суперечки, там на кшталт «Женя, ми об этом не договаривались, я туди не поїду, да, я хочу там бути на території РФ». І тепер дивіться, скільки б ти туди не поїхав, питання по техніці, а техніка там буде, чи техніка білоруська? На моє велике переконання, зараз мова не йде взагалі про напад з території Білорусі, навіть з використанням вагнерівців. Моє ще раз велике переконання, вагнерівці там, що будуть робити? По-перше, звісно, вести бізнес з Африкою, розвивати бізнес-стосунки і робити для, бути таким собі тараном для Білорусі, щоб країни Африки купляли білоруські комбайни, трактори, якусь електроніку і так далі. А головне, Вагнер повинен навчити білоруське військо сучасній тактиці, методам, стратегії ведення війни. Оскільки Лукашенко розуміє, з усіх тих країн, які його оточують, він останній, його армія остання, яка взагалі нічого не вміє. Взагалі. За часів Другої світової війни жодного бойового застосунку армії не було. Окей. ОДКБ в Казахстані, коли вони поїхали, там як поліцейська функція, це не рахується. Українська армія, вони бачать, що там, один за десятьох. Російська теж. І от він намагається, тому що, швидше за все, навчити своїх і використати досвід вагнерівців ведення бойових дій в умовах міста, в умовах рівної місцевості, авіація, дрони, радіоелектронна боротьба. Все те, що вагнерівці напрацювали, хочуть скористатися білоруси. Ну а щодо участі безпосередньо самого Лукашенка у вирішенні, конфліктом це назвати важко, утім, у цьому процесі, який тривав вихідними, як вважаєте, взагалі, чи дійсно він зміг розрулити цю ситуацію, давайте будемо говорити простою мовою, чи ця роль перебільшена і просто вона, скажімо так, у публічній плоскості сформована, зокрема, російською пропагандою та білоруськими медіа? От я погоджуся з вами, це другий варіант, перебільшено. Він просто був передастом, він передатчик, він отримав, він передав. Йому сказали, він передав. Насправді, ще раз, велике моє переконання, на Пригожина натиснули, ймовірніше за все, родиною. Родиною, а можливо, його родиною, можливо, родиною його там командирів найближчих, там показали на відео, що зараз твої доньки відріжемо голову, і це змусило повністю розвернути все, що вони запланували, не пояснити нічого, взагалі там, як Форест Гамп, я втомився бігти, я зупинився, пішли назад всі. Ви справді думаєте, що це насправді була не спланована колишніми кадбістами гра на люди, гра на публіку, в якій кожен відігравав свою роль, і що справді Пригожина могли, це його щире бажання було, цей демарш, переворот, як би ми його не назвали, і зрештою його, от як ви кажете, шантажували чимось? Давай так, наймовірніше, це могла бути імпульсивна акт,
боку, да, от імпульсивно. Так, всі пішли, зібрались. Але з іншої сторони, він там запланував оце, сфабрикували цей удар по базі Вагнера. Він там побігли. Швидше за все, ця історія планувалася. Хтось в Москві очікував на нього. Можливо, була якась негласна згода. Ти давай роби, а ми тебе тут чекаємо. Ну, рухайся потихенечку. А коли кажуть, ось кадебісти запланували. Слухайте, ну я завжди кажу. А спробуйте запланувати в п'ятницю ввечері взяти сімох своїх друзів, да, і домовитися про один час, щоб в один час зібралися в одному місці. Та навже, ну, не в житті не зберетеся. Хтось запізнився, когось дружина не відпустила, у когось щось болить, хтось м'ясо не їсть, хтось пива не п'є. Ну, слухайте, а тут така велика акція, і чого досягли? Чого досягли б такою умовною постановою? Нічого. Пане Іване, а от для України хочемо, звісно, почути, що буде означати безпосередньо цей бунт Пригожина. Так, в політичному контексті ми вже не раз говорили. Давайте спробуємо у ключі воєнних бойових дій. Отже, наприклад, зараз, якщо вагнерівців, поки вони будуть реформувати цю структуру і з кимось підписувати контракти, там можуть бути різні шляхи, наскільки я розумію. Наскільки для окупаційних сил взагалі важливі зараз вагнерівці в нинішніх умовах? Колись вони були, коли воювали за Бахмут, ми розуміємо. Що нині? Наскільки це буде суттєва втрата, якщо вагнерівці на якийсь час випадуть з якраз словом, як елемент процесу ведення цієї війни, так. Вагнер з Пригожиним важить набагато більше, ніж Вагнер без Пригожина. Ви повинні це розуміти. Навіть ті, хто підпишуть контракти і залучаться до Міноборони Російської Федерації, вони не будуть означати нічого. Пригожин давав їм що? Жорстоку дисципліну, просто неймовірно жорстоку. І саме завдяки цій дисципліні вагнерівці трималися, зеки трималися. Він давав їм свободу дій, свободу руху, швидко ухвалювали рішення і були зорієнтовані на результат. Звісно, не враховуючи втрат. А армія російська цього дати не може. Там, ви ж самі знаєте, яка російська армія. Рівняйсь, смірно, відставить, упала Джалса, почему в шапки на гауптвахту. Все. Насправді, як ми можемо, українська сторона, використати цю ситуацію на свою користь? Бо подейкували, що, можливо, не сталося, але, можливо, розвиток подій далі буде ще цікавіший. Що, умовно кажучи, Кремль відведе свої війська там з території України для того, щоб вирішити ситуацію або посилити позиції своїх силових структур всередині самої країни, оскільки тут Пригожин, там ще хтось підтягнеться, там інші, можливо, приватні військові компанії захочуть так само влаштувати демарш. Чи може такий статися, така втеча, умовно назвемо, вони назвуть це як завгодно, але під оцим соусом вони виведуть війська з України. Таке можливо? Давай так, все можливо, але зараз поки що таких передумов немає. І чекати на це, ось, коли там почнеться в Росії, да, це хай буде бонусом. Відбудеться, окей, а ми спрогнозувати і повпливати на це не можемо, це внутрішні процеси. Тому, ще раз, сподіватися на це, кожного дня дивитися стрічку новин, що там, коли почнеться, це просто зайве розчарування буде для нас. Дякуємо вам. Іван Ступак долучався до нашого ефіру, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони. Звісно, говорили про те, що відбувалося вихідними на території Російської Федерації, про невдалий переворот воєнного злочинця Пригожина і про те, що не варто все одно покладати надії, ідеалізувати, бо ми розуміємо, що усі, хто бере участь у цьому процесі, в першу чергу це вороги України. І будемо сподіватися, що перш ніж, можливо, якщо їх не дожене правосуддя міжнародне, якщо їх не дожене справедливість, то хоча б між собою вони один одному відплатять за всі ті злочини, які чинять проти мирних українців. Ну, а в контексті того, як заявляли в Кремлі, що той самий Євген Пригожин може бути переміщений на територію Білорусі, імовірно, і з ним частина тих самих найманців теж відправиться, звісно, викликало занепокоєння, зокрема, в Україні та на сході Європи, адже на кордоні в них може просто дислокуватися приватна військова компанія. І от хочемо почути, зараз пропонуємо вам почути реакцію українців сил оборони, зокрема, спроба нападу вагнерівців з території Білорусі буде для них самогубством. Ситуація з чутками про те, що тепер злочинець Пригожин зі своїми найманцями спробують піти на Київ з Білорусі,
Так прокоментував командувач об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Мовляв, це безглуздо. Він запевнив, що наразі на півночі України не спостерігається ані нарощування техніки, ані живої сили противника. Наразі не спостерігається ані нарощування техніки, ані живої сили противника. Кордон держави під надійним захистом в режимі 24/7. Якщо ж таке станеться і ворог спробує перетнути державний кордон, для них це буде ніщо інше, як самогубство. Наші воїни готові дати гідну відповідь будь-кому, хто наважиться перетнути державний рубіж зі зброєю в руках. Можливу ескалацію та напруження на кордоні Польщі з Білоруссю не виключає повноважний польського уряду з питань безпеки інформаційного простору речник міністра, координатора з питань спецслужб Станіслав Жарн. До такого може призвести поява Білорусі ватажка бойовиків Вагнера Євгена Пригожина. Водночас президент Литви Гітенас Науседа вважає, що Білорусь стане притулком для Пригожина. НАТО тоді потрібно буде зміцнити свій східний фланг. Якщо Пригожин або частина групи Вагнер опиниться в Білорусі з незрозумілими планами і незрозумілими намірами, це означатиме лише те, що нам потрібно ще більше зміцнювати безпеку наших східних кордонів. У будь-якому разі, як би не складалася доля Євгена Пригожина, воєнного злочинця і очільника бойовиків з приватної військової компанії «Вагнер», в будь-якому разі те, що сталося в Російській Федерації, точно зіграло на руку, зокрема, Україні, адже продемонструвало, як мінімум, що режим Путіна, він не міцний і, скоріш за все, довго він не протягне. І багато хто говорить про те, що насправді це дуже яскравий, можливо, один з перших таких потужних пазлів дефрагментизації всієї путінської системи, його, власне, як очільника цього злочинного синдикату, який править зараз Росією. І, власне, ми зараз на порозі надзвичайно цікавого, динамічного часу, який може вилитися, хто знає що, але будемо сподіватися, що виключно на користь Україні. Сподіваємося, що остання година теж була для вас динамічна та цікава. Сподіваємося. Пригожина, якого? Не можу, не вгамовуюсь. Пригожина, якого називав хтось чорним лебінем, хтось його називав чорним півнем. Пан Валентин Гладких сказав, що він просто півень. Словом, якою би птахою, з яким окрасом він не був, хай це стане початком того, що на всіх російських телеекранах, в усіх їхніх інформаційних ресурсах, особливо федеральних, знову поставлять, як колись на початку 90-х, танець маленьких лебедей. Поставлять цей прекрасний балет, який символізував, що дефрагментизація Росії, вона вже сталася. Олексій Гоман, Катерина Деркач були з вами останню годину. Дякуємо вам за довіру. Дякую вам теж.